OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Висновок Європейської комісії щодо заявки на членство України в ЄС буде готовий швидше, ніж щодо будь-якої іншої держави. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» заявив європейський комісар із питань гуманітарної допомоги та управління кризовими ситуаціями Янез Ленарчич. Він додав, що передбачити конкретний день ухвалення рішення поки що складно. Але комісія зробить все можливе, щоб переконатися, що держави-члени ЄС на найвищому рівні, тобто глави держав та урядів, матимуть можливість ухвалити рішення на найближчій зустрічі, тобто на засіданні Європейської ради 23 червня, сказав єврокомісар. На питання, чи стане Україна членом Європейського Союзу, Ленарчич застеріг, що це зазвичай тривалий процес. Але я вважаю цілком реальним, що це рано чи пізно станеться, підсумував він. Нагадаємо, що Україна розраховує отримати статус кандидата на вступ до ЄС на саміті лідерів Євросоюзу 23-24 червня. Україна вже є частиною європейської родини, тож тепер слушний час надати їй справжню можливість приєднатися ще й до європейського проєкту. З такими словами до лідерів Європи звернулася президентка Європарламенту Роберта Мецола. Вона виступила на саміті демократії у Копенгагені. Закликала країни ЄС надати Україні статус кандидата на членство. Про це просив і президент України Володимир Зеленський. А колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен закликав Захід надати Україні більше зброї для захисту і перемоги над Росією. Про українське питання на міжнародному форумі розповість Христина Катерина. Донецьк, Харків і Херсон на передовій боротьби за демократію. І якщо цей фронт впаде, то впаде й увесь демократичний світ. З такими словами звертається до західних політиків та громадських діячів колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Він одним із перших відкриває саміт демократії. Нині вона під загрозою через війну в Україні, наголошує Расмуссен. Нагадує, Кремль зміг повернутися за наживою, бо 2014-го його належно не спинив. А світ продовжив загравати з агресором. Тепер цієї помилки припускатися не можна. Києву слід надати всю необхідну зброю для перемоги. А Москві негайно перекрити потоки грошей, переконує екс-чільник Альянсу. We must end all imports. Ми повинні зупинити весь імпорт російської нафти і газу. Не за півроку, не за рік. Ми повинні перекрити всі потоки грошей, які живлять війну Путіна. Ми повинні посилити поставки зброї до України. Їхня боротьба – це наша боротьба. Це визначальна мить для вільного світу. Якщо росіяни припинять воювати, не буде війни. Якщо Україна припинить воювати, не буде України. Єдиний шлях виходу для Путіна – це вихід геть із України. Out of Ukraine. Якщо Росія цинічно порушує всі документи міжнародного права, чому досі залишаються держави, які не наважуються припинити з нею відносини? Це запитання з екрану учасникам саміту ставить уже український президент. Володимир Зеленський нагадує, згідно з опитуваннями, понад 70% європейців вважають Україну частиною євроспільноти. Тож лідери Євросоюзу повинні дати зелене світло Києву на шляху до вступу в ЄС. Чому, якщо базові цінності Європи передбачають, що кожен народ має однакове значення і повинен однаково поважатися, українському народу так довго говорять про те, що він повинен залишитись у сірій зоні між Європейським Союзом і Росією? Чому треба нарешті прибрати сіру зону, яка так спокушає російську державу? Треба переходити до дій від слів про те, що Україна – це частина європейської сім'ї. Думку українського гаранта продовжує і президентка Європарламенту. Роберта Мецола наполягає, країни Євросоюзу повинні надати Україні статус кандидата на членство. Брюссель також закликає допомогти Києву з реформами. Раніше цього тижня своє слово сказав Європарламент. 438 депутатів виступили за статус претендента для України. Ukraine is already part of our European family. But it is high time. У
Україна вже є частиною нашої європейської родини, але настав час дати Україні реальну можливість долучитися до нашого європейського проєкту. Йдеться про надію, йдеться про визнання ціни, яку Україна була змушена заплатити. Йдеться про зміцнення Європи, точно так само, як і про зміцнення України. Отже, дозвольте мені висловитися чітко. Європейський парламент, який я маю честь і відповідальність очолювати, твердо виступає за підтримку прагнення України набути статус кандидата у держави-членкині ЄС. Свій висновок уже 17 червня має оприлюднити Єврокомісія. Нині вона готує два плани рішень, заявила віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина. План А визнає, що Україна відповідає критеріям ЄС і заслуговує на статус кандидата вже зараз. План Б передбачає, що Києву спершу треба буде виконати низку умов, щоб отримати зелене світло. Такий варіант підтримують, зокрема, Нідерланди, Данія та Швеція. Вважають, що Україні для початку слід провести реформи, особливо антикорупційну. Під питанням – позиція Німеччини, Австрії та Франції. Рішення країни ЄС ухвалять наприкінці місяця на саміті в Брюсселі. Доти ж в українських дипломатів ще є час схилити на наш бік усіх, хто ставить під сумнів готовність України до вступу в Євросоюз. Христина Катерина, П'ятий канал. Повноцінний план Маршалла, як би ми його не називали, дійсно буде зреалізований після війни. Після війни, хоча сьогодні певні елементи відбудови вже у нас мають місце. Ми намагаємося відремонтувати, відновити інфраструктуру, мости, дороги, труби, по яким іде газ, вода. І це все дуже потрібно для того, щоб люди могли жити і бізнес міг безпосередньо працювати. Але якщо мова йде про повноцінну велику відбудову, особливо в тих містах, які на сьогоднішній день фактично знесені з обличчя землі російською артилерією, російськими загарбниками, то ясно, що тут якісь такі реальні процеси почнуться після того, як буде чітко визначено питання безпеки. Ми прекрасно розуміємо, що давати гроші відбудовувати на щось таке, яке буде потім зруйновано внаслідок обстрілу іскандерами або градами, ну просто немає ніякого сенсу. Тіньова економіка під час війни. Гетьманцев говорить, що частка тіньової економіки виросла. Що це означає? Це що за тіньова економіка? Це що? Контрабанда, несплата податків, нелегальні бізнеси? Що мається на увазі? Я спробую дуже так просто на пальцях пояснити, що таке тіньова економіка. Тіньова економіка – це економіка, яка офіційно ніде не відображується. Якщо вона не відображується ніде ні в статистиці, то очевидно, що з неї не платять податки. Очевидно, що там не працюють традиційні правила гри, наприклад, ті ж самі умови праці, контракти між працівником і роботодавцем, ну і багато-багато чого іншого. Але з іншого боку, я б тіньову економіку дуже обережно би так, ну чи дуже спрощено в даному випадку поділив би на дві сектори, на два сектори. Перший сектор – це кримінальна економіка, яка традиційно ніколи не платила податки, різного роду схеми, які побудовані на порушенні законів, ну контрабанда в тому числі і багато-багато чого іншого. Другий елемент тіньової економіки, він хоча й не платить податків, але є надзвичайно важливим. Ну, от, умовно кажучи, город, який ми всі, очевидно, сьогодні, в кого є можливість, будемо саджати, бо це дійсно проблема, забезпечити країну продовольством. Це якраз також є тіньова економіка. Особливо, якщо ми нічого не реалізуємо, податків не платимо, тільки споживаємо це безпосередньо в нашому натуральному господарстві. Але це от така от тіньова економіка виживання. Тому, якщо ми повертаємося до вашого питання, я думаю, що дійсно на сьогоднішній день держава повинна просто для себе чітко розібратися, де вона може і як вона може допомогти, і кому може допомогти. І при цьому чесно сказати, що всім вона допомогти не зможе. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.